Напад на журналістів у Рипужинцях обговорили на зборах громади села. Емоції вирували декілька годин, а дати оцінку роботі телевізійників прийшли головні владники району. Подробиці продовження резонансної справи – далі в сюжеті. Рипужинецькі події 5 липня прогриміли на усю Україну. Громада села вирішила обговорити конфлікт на загальних зборах. Віктор Ривуцький переконаний, що у тій ситуації поводив себе адекватно. Я вів себе тактовно. Я теж пропрацював 20 років у міліції, знаю, що таке. Я прийшов, взяв ключі з замка зажигання, запалювання, забрав ключі, поставив у карман. Колеса я теж не різав, у мене є 4 свідки. Я тут просто пішов, відкрутив ніпіля і спустив колеса. Ніхто вас не шарпав. Ви пішли на двір. Ви пішли. Є, у нас не мій свідки, ціле село. Що ти улибаєшся? Жителі Рипужинців попросили, аби представник Чернівецького променя розповів, що з ним трапилося. Автор сюжету був єдиним учасником альтернативної сторони подій 5 липня. Телевізійник розповів, що аргументи Ривуцького про те, що журналісти приїхали без розпізнавальних знаків, неправда. Ну, звичайно, ми взяли мікрофон. На мікрофоні, як бачите, пише Чернівецький промінь. Мій оператор був з камерою. Ми сказали, ви порушуєте наші права і ви заважаєте журналістській діяльності. Це є на відео, так що тут ми нічого не вигадуємо. Окрім цього, журналіст розповів, чому знімальна група не мала можливості перебувати на події до кінця. Ми не знали, що робити. До нас підійшла просто декілька хлопців і в агресивній такій манері почали казати, що або ми, якщо ми зараз не підемо звідси, ну нас тут поб'ють, не знаю, закопають, зариють і ми тут і лишимося. Утім, не завжди давали представникам телеканалу завершити свою думку до кінця. Хлопці, не грузіть нас! Те, що журналістам погрожували, визнав безпосередній свідок подій 5 липня депутат райради. Я був біля вас, я особисто. Погрожували. Ну ж як життю погрожували? Не втратили можливості попіаритися і представники районної влади, зокрема заступник голови Заставнівської райдержадміністрації, зробив акцент не на агресивних діях Ривуцького, а розповів журналістам, як треба працювати. Так, ви маєте право працювати, ви маєте право висвітлювати, але це має бути зроблено все належним чином. Не можу назвати репортажа, коли людина знімає не з професійної камери, а знімає з мобільного телефону, але я не бачив на мікрофоні Чернівецький промінь. Журналісти, на думку чиновника, повинні належно оформити візит до сільської ради. Неналежним чином був візит оформлений. Неналежним чином було це все зроблено. Свого колегу та Віктора Ривуцького приїхав підтримати Сергій Капіцький, який, за словами жителів, рипужинців, навідується нечасто, а зазвичай ближче до виборів. Оце вас навчить порядку і правилам. Я не знаю, в якому районі ви собі так дозволяли, в Заставнівський район ви так заїжджати більше не будете. Не розділив думку колег заступник голови райради і перепросив за події 5 липня. За те, що якусь незручність і страх пережили ці журналісти, я думаю, що маю право і від імені громади, і від себе особисто попросити у них вибачення. Думаю, що цього не повинно бути. Для жителів села те, що до них завітала така делегація районної ради, стало сюрпризом. Адже збори щодо проблем припуженців чиновники такого рівня, як правило, не відвідують. Так що, нема питань у нас більше в селі? Ніколи ці пани не приїжджали, ніколи питання не піднімали. Часто до вас чиновники приходять? Ніколи. Цікаво, що питання піщаного кар'єру на території села районна влада не обговорила. Знімальна група виїхала на місце, аби на власні очі побачити незаконну копанку. Рипужинський піщаний кар'єр. Позаду мене один із входів у катакомби, нібито засипаний, але з невеликими зусиллями можна знову його відновити. Хто для вигляду засипав вхід до кар'єру, невідомо, але місцеві не на камеру розповіли, що є декілька входів у катакомби. Пісок звідти беруть хто хоче і скільки завгодно. Стаже з Хрещатика, тут туди приїхає хто хоче, то ніхто не контролює цю місцевість, розумієте? Оце тако було, як раніше. Це я не знаю, хіба класти там якусь міліцію, огорожувати. Але кажу, не йдіть туди, бо я чую, що там якісь тунелі, щось когось присипе. Наразі обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо незаконного піщаного кар'єру та щодо перешкоджання журналістській діяльності. Повідно до закону України про інформацію, під час виконання професійних обов'язків журналіст має право здійснювати письмові аудіо- та відеозаписи із застосуванням необхідних технічних засобів за винятком випадків, передбачених законом. Нагадаємо, 5 липня цього року журналісти Чернівецького променя поїхали в Рипужинці знімати сюжет про незаконний вивіз піску. Але Віктор Ривуцький
Гуцький у сільраді кидався на знімальну групу з кулаками, погрожував фізичною розправою, намагався пошкодити техніку. Згодом він залучив до конфлікту групу невідомих осіб, один з чоловіків тримав у руках сокиру, тож знімальній групі довелося залишити місце події, аби не наражати себе на небезпеку. Наталя Гаташ, Олександр Докіїн, Микола Остафі, Чернівецький промінь.